що ми можемо дати країні. Я переконаний, що це відновлення буде якраз ренесансом сталевого будівництва. Дно вже було. Захист від Росії, він залишиться як наш порядок денний на багато років. Якою ви бачите металургію? А ми рухаємося Євросоюзом. Стати прикладом для інших. Те, що ми можемо зробити суперові об'єкти, це вже факт. Пане Юрію, вітаю. Вибрав, чесно, символічне місце. Це арка слави українського народу. Ось вона перейменована. Вона десь відображає те відновлення, яке Україна сьогодні, перебуваючи в війні, до чого йде. Зразу почну з простого, але дуже такого ємкого питання, яке може в собі скривати будь-що. Що таке Метинвест сьогодні? Ну, на моє персональне переконання, сьогодні Метинвест – це, по-перше, опора нашої держави. Як фінансова опора, так і зараз головний помічник нашої країни в нашому шляху до перемоги. Якщо Метинвест – це опора України, а що або також хто тримає саму цю опору? Ну, головніше за все, це самі люди Метинвесту, це наша команда, яка працює 24/7 на наших підприємствах, яка працює в наших офісах по всьому світу. Це ті самі люди, які роблять компанію таку, яка вона є. Це як фотографія сьогодні. Це ми такі. Які виклики є? Що почекає попереду? Що сьогодні? Ну, сьогодні для нас головний виклик – це як зберегти цю команду, як зберегти найкращих представників цієї команди, найбільш мотивованих, найбільш талановитих. І як зберегти ті підприємства, які зараз є. Ми знаємо, що кожного дня проходять обстріли. Так. І прилітає до наших підприємств, на жаль. Прилітає, особливо дістається Авдіївці, особливо дістається зараз це Нью-Йорк, там Новгородська. Угу. Тут є великий виклик для наших людей, як, по-перше, зберегти активи, як, по-перше, зробити так, щоб навіть після попадання там ракети чи шахеда в наше підприємство, воно не якось там не було пошкоджено серйозно. По-друге, або навіть навпаки, це як зробити так, щоб люди могли безпечно працювати на наших підприємствах. Абсолютно. Навіть сьогодні під обстрілами люди працюють, люди кожного дня виходять на роботу, вони працюють навіть коли лунає тривога, є такі робочі місця, де люди не можуть піти в укриття, вони повинні працювати на своєму робочому місці, тому що якщо вони підуть в укриття, то це не більше небезпека, ніж навіть удар ракетою, і вони там працюють. Сьогодні обстрілюють, в принципі, всю країну, найбільше страждають міста біля лінії фронту, Авдіївка наша, як ви казали, Нью-Йорк, наші міста. По статистиці минулого року, на кінець минулого року, близько 100 тисяч будівель були пошкоджені і потребують капітального ремонту, відновлення. Сьогодні, здається, цифра ця вже 150 тисяч. Ну, я думаю, так, да. Ще більше. Це і багатоповерхові будинки, це і приватний сектор, це і соціальна інфраструктура. Що для нас, для Метинвесту, сьогодні це є? Чи є це можливість, що ми можемо дати країні в плані відновлення? Ну, якщо казати про сьогоднішній момент, то ми допомагаємо, в першу чергу, це нашим співробітникам, які лишаються без житла, які лишаються там з пошкодженим житлом. А по-друге, ми допомагаємо людям, які живуть на територіях, де працюють наші підприємства, або полагодити житло після обстрілів, або навіть даємо те житло, де вони можуть тимчасово знаходитись, так як в нашому там профілакторії, наприклад, в Запоріжжі, чи в наших домах відпочинку в Кам'янському і так інше. Це те, що ми можемо зробити в моменті сьогодні. Поки ще йде війна, а після війни нас чекає розбудова нашої країни, нас чекає відновлення. І я переконаний, що це відновлення буде якраз ренесансом сталевого будівництва, так званого. І ми зможемо відновити нашу країну, постачаючи ту сталь, яка потрібна для її відбудови. Ренесанс сталевого будівництва. Мені дуже сподобалось це порівняння. Але якщо сказати в практичній площині, у нас є багато будинків різних. І ми заходимо з там прикладом нашим, з нашою практикою сталевого будівництва.
чи можемо ми сьогодні надати всю цю сталь, яка потребує, наприклад, відновлення всіх будинків? На жаль, сьогодні тут не проблема в тій сталі, яку в кількості тієї сталі, яку потрібно надати для відбудови цих будинків, а проблема в тих продуктах, сталевих продуктах, які ми можемо виробляти сьогодні. Mm-hmm. Після втрати комбінату Ілліча, після втрати Розумсталі, ми втратили потужності, які виробляли товстий лист, які виробляли балку, рейки. І сьогодні, на жаль, все те, що потрібно для миттєвого будівництва в країні, ми не можемо постачати. Ми веземо той самий товстий лист з Італії, наприклад, з наших заводів в Італії. Ми купуємо в інших країнах ті ж самі рейки чи балки, і веземо їх до нас. Але все це можна відновити. Ми можемо збудувати нові прокатні потужності, на яких ми зможемо виробляти ті самі продукти, які нам потрібні. До речі, була цікава така презентація на конференції в Італії. По відновленню України, і там була презентація якраз на металургійній панелі, була презентація нового сталевого будівництва від італійських архітекторів. Там, де дома будуються взагалі без використання того ж бетону чи цементу, повністю зі сталі, навіть фундамент зі сталі. Абсолютно. І там вони такі, це багатоповерхівки, це такі свічки великі, але вони можуть бути вироблятися модулями. І їх можуть виробляти ті ж самі, наприклад, корабельні компанії, які є в Італії, там біля наших заводів. Потім це може все транспортуватися в Україну і тут збиратися вже на наших потужностях і потім просто встановлюватись там, де потрібно побудувати цей будинок. Ми можемо закупити чи виробити сталь в інших країнах, а після цього привезти її в Україну і тут зібрати ці дома, які вже будуть для України. Я розумію, тобто це така синхрон, де ми маємо поєднувати відбудову самої промисловості для відбудови і соціального сектору, і будівництва взагалі? Просто немає іншого вибору, тому що нам потрібно паралельно буде йти. Нам людям потрібно, вже зараз потрібно буде де жити. І як тільки ми завершимо цю війну, як тільки ми переможемо, нам потрібно починати вже будівництво для людей, де вони зможуть жити. Паралельно ми будемо відновлювати нашу промисловість, і потім ці дві... Внутрішню економіку розвиваючи, так. Так. І потім ці два шляхи, вони зійдуться в один такий великий шлях, коли вже наша промисловість може забезпечити потреби нашої ж економіки і потреби нашого ж будівництва. До речі, також не випадково я вибрав місце, де пройтися. Це, я б сказав, сталевий міст, не скляний, а сталевий, тому що він зроблений зі сталі Метінвесту, з Азовсталі. І коли навіть було попадання тут поруч, він не попав, питання було не в міст, але міст витримав. На щастя, не влучний. Але він десь символізує ту стійкість, яка є. Просто в рамках того, що пошкоджено, є багато мостів і переходів. Чи не може бути це створювати щось знакове, що буде як бенчмарк, як приклад для всіх інших? Ми вже зробили деякі речі, які можуть бути, наприклад, я розумію, що це сумний привід, але, наприклад, цей безпечний конфайнмент над Чорнобилем, який теж був зроблений зі сталі Метінвесту, це така споруда, якої там аналогів у світі не так вже і багато. І це Ленгбарк споруда. Так, це сумна частина нашої історії, але все ж таки те, що ми можемо зробити суперові об'єкти, це вже факт. Ми ж повинні розуміти, що коли ми будемо відбудовувати після війни, відбудовувати нашу державу, то в нас буде можливість зробити багато таких об'єктів, які ми будемо пишатися потім багато років. Чи є десь там в планах або в мріях, наприклад, новий Empire State Building, який би з'явився в Україні Донецьк? Маріуполь? Щоб він був знаковий, щоб з тої сторони можна було і побачити, і зрозуміти, наскільки ми Я думаю, ця ідея повинна з'явитися у інших людей, повинна з'явитися у тих, хто займається девелопментом. Але ми готові допомогти, ми готові давати технології, які вже зібрані на базі там того ж центру сталевого будівництва, ми готові надавати сталь, яку можна використовувати для цього будівництва. Ми готові давати контакти з європейцями, які мають досвід будівництва цих споруд, там з тими ж самими архітекторами, інженерами і так далі.
Тобто ми готові повноцінно в цьому приймати участь, але натхнення повинно бути у населення, натхнення повинно бути у бізнесменів, які хочуть це зробити. Добре. Ми зараз просто гуляємо, сьогодні чудова погода, дуже багато людей, я не міг не згадати, як було з одного боку приємно, зараз сумно. Приємно, тому що, коли пам'ятаю Маріуполь, ще за тиждень-два до початку повномасштабного вторгнення. За тиждень. 16 лютого. Да, ми були там, і там багато було людей. І вони ходили, вони гуляли, вони жили. Сьогодні це трагедія для кожного українця. Як ви бачите майбутнє міста сьогодні, Маріуполя? Ви знаєте, цікаве питання в тому, що а чому тільки Маріуполь? Да? Ми ж повинні пам'ятати, що колись ми поїхали з Донецька. Абсолютно, да. І коли я кажу сьогодні про нашу перемогу, я вірю те, що це будуть звільнені і Донецьк, і Маріуполь, і Крим, і Луганськ. Тому тут нам потрібно думати, як відбудовувати всю Східну Україну, не тільки Маріуполь. Угу. Якщо ми говоримо про Маріуполь, то є, звичайно, є у Метінвеста. Вже зараз долучився Рінат Ахметов до проєкту «Маріуполь Реборн». Угу. Ми вже виділили кошти на сьогоднішнє функціонування цього проєкту, сьогоднішнє функціонування цього центру, який дозволить, по-перше, зробити стратегію розвитку міста. Угу. Тому що ми не можемо думати те, що ми прийдемо і відбудуємо Маріуполь таким, який він був. Да. Ми всі розуміємо, що були добрі речі там, в тому ж самому Маріуполі, але були і ті речі, які б нам не хотілося б повторювати. Тому нам потрібна нова стратегія міста. Нам потрібна нова промислова стратегія розвитку міста. Ми не можемо прийти і сказати, що ми зараз відбудуємо всю цю Азовсталь. Азовсталь зараз це символ, це фортеця. Тому нам потрібно буде зрозуміти, яка ж частина металургії повинна залишатися в Маріуполі, як вона повинна виглядати і як повинна виглядати так звана промислова карта міста цього. Mm-hmm. І тоді вже будемо відбудовувати це місто. Відновлення Маріуполя, відновлення заводів – це питання, яке сьогодні на слуху. І ви багато запитань випередили, які б я хотів спитати. Але продовжуючи тему відновлення і нашої участі, яку ви бачите роль для групи Метінвест? Ну, я думаю, на сьогодні це буде головний партнер саме з дизайну майбутнього Маріуполя. З розробкою цього дизайну, з його розкладкою, так скажемо, на конкретні кроки, які потрібно буде зробити. І потім це головний партнер по самої відбудові. Це буде розвинуте сучасне місто з розвинутою економікою. Азовсталь. Ті фото, ті відео, які у вас є, які вам попадалися, наскільки ви можете сьогодні оцінити пошкодження комбінату? Ну, на жаль, те, що ми бачимо, виглядає так, що пошкодження серйозні. Mm-hmm. Я не залишаю надії, що ми зможемо відновити деякі виробництва на Азовсталі. Але те, що ми бачимо, що там пошкоджено багато. І, на жаль, ті ж самі росіяни, вони облаштовують там ремонтні бази чи склади боєприпасів там на той ж самий Азовсталі. Тому, коли буде звільнений, навіть зараз туди прилітає від українських військ, і коли ми будемо звільняти Маріуполь, я думаю, що ще буде страждати Азовсталь. Тому, коли звільнимо Маріуполь, коли ми туди приїдемо, ми побачимо, що можна з цим зробити. Я б не став би далеко глядних якісь там казати речей зараз. Угу. Ми розуміємо, що пропаганда рашистів працює на те, щоб розказати байки про те, що зараз відновлять виробництво, якісь цеха запустять. Це все реально виглядає як балачки, абсолютно. Ми не бачимо можливості зараз для них відновити щось там на виробництво на Азовсталі. Вони, я думаю, що вони будуть використовувати Азовсталь чи комбінат Ілліча як ремонтну базу. Тоді питання на майбутнє. Ми приходимо, ми оцінюємо. Скільки нам може потребувати часу для відновлення? Я розумію, що може бути інше місце, але скільки? Рік? Пам'ятаєте, колись ми піднімали ці архіви по відновленню того ж самого Маріуполя, по відновленню того ж самого Донецька після Другої світової війни. І ми бачили, що, наскільки я пам'ятаю, на Азовсталі першу піч задули через 6 місяців після звільнення, чи на Ілліча, я вже не пам'ятаю, на якомусь заводі. Через 6 місяців, а, наприклад, на Донецькому металургійному заводі там навіть 4 місяці було.
Тому є технології, є розуміння, як швидко можна відновити, але тут нам не потрібно забувати, що я б сам би не хотів відновлювати цю стару технологію, яка існувала на Ілліча і на Азовсталі, тому що це вже вчорашній день. І сьогодні весь світ рухається до зеленої металургії, до електрометалургії. І саме відновлення Азовсталі, саме відновлення комбінату Ілліча, воно буде якраз спрямовано в цьому руслі. Це може бути інше місце, да. Навіть якщо це в Маріуполі, але це буде інше місце. І це буде інша технологія. Mm-hmm. І тут часу займе більше, ніж там, як сказав, там півроку чи рік на відновлення виробництва, тому що там потрібно буде будувати майже з нуля. І побудова з нуля, вона апріорі займає від 3 до 5 років. Відновлення Азовсталі можливо не тільки як заводу, це можливо і новий сенс. Можливо, є ідеї створити меморіал на місці самого комбінату, вшанувати пам'ять героїв, тих, хто захищав місто. Я думаю, вшанувати героїв потрібно зараз, коли вони потребують допомоги, коли вони вийшли з полону, коли вони тут, коли в них є родини, які потребують допомоги. І це те саме, що зараз ми робимо. Є проєкт, започаткований нашим акціонером Ринатом Ахметовим «Серце Азовсталі», який якраз і націлений на допомогу захисникам Маріуполя та родинам захисників Маріуполя. І зараз я вважаю, що це найважливіший монумент захисникам Азовсталі. А що робити на місці Азовсталі, це вже вирішить маріупольська громада, коли ми звільнимо місце, вони самі вирішать, що там буде, монумент чи парк, чи щось там інше. Тому що додаткове питання, яке у всіх виникає, і воно, мабуть, буде стосуватися навіть не тільки Маріуполя, а всіх територій, які ми відвоюємо і повернемо, це повернення людей на ці території та реінтеграція тих, хто там був. Саме для цього і існує цей проект «Маріуполь Реборн». Він потрібен для того, щоб розробити ті сенси, які будуть втілюватися в новому місті Маріуполі, і які дозволять людям приїхати назад до Маріуполя, всіх тих, хто виїхав там до Західної України, або до Європи, або до Центральної України. І також він повинен включати реінтеграцію тих людей, хто залишився зараз в Маріуполі. Тому що там залишилось досить багато людей, там більше, наскільки я розумію, більше 100 тисяч людей залишилось у місті. В цілому місто плюс околиці. Так. І це дуже велика кількість. Хтось залишився там з яких життєвих там причин, хтось залишився там, тому що вірить в руський мір. За ідейними, нам потрібно буде вирішувати, як інтегрувати все це. Я там переконаний, що ті, хто вірить в руський мір, вони просто Не залишать місто і підуть. Вони поїдуть до свого руського міра там десь подалі. Як це вже трапилося у Херсоні, наприклад. Тому тут я не думаю, що буде проблема, а от з тими людьми, які залишились там з якихось життєвих міркування і не могли виїхати, не мали такої змоги. От з ними потрібно буде працювати для того, щоб була нормальна інтеграція і щоб вони були нормальними членами громади в майбутньому. Відновлення України того символу, тому що ми можемо відновлювати те, що постраждало, а відновити території, які ми відвоюємо, воно буде більш сенситивне. Потрібно відновити громади більш, ніж території. Території там і відвоюємо, і відновимо. Тоді хто перший приїде? Люди поїдуть за роботою, за можливістю, чи приїдуть ті, хто, в класному сенсі активісти, патріоти міст, ви знаєте, які повернуться першими? Ми вже бачили, як це було в Херсоні. Перша почта приїде. Пошта приїде. І Укртелеком. Ось хто перші приїдуть. От тільки там військові пройдуть, там, Нацполіція там ладу наведе і приїде, відразу приїде пошта.
Да, і після цього перші меми в соцмережах. А потім поїдуть всі інші. Ну, я думаю, першими теж приїдуть наші інженери, які обстежать місто, обстежать комбінати і зроблять висновки, як нам скоригувати наші плани по відновленню економіки міста. Шануючи пам'ять героїв-захисників, сьогодні тих, хто захищав, ми допомагаємо. І ми багато робимо для того, щоб допомагати тим, хто сьогодні боронить. Сьогодні захищає Україну різним підрозділам. Що в цьому плані? Що ми робимо? І головне, що які плани? З самого початку війни, я вже казав це в одному з інтерв'ю, я мав телефонну розмову з нашим акціонером. І він був перший, з ким я розмовляв, хто повірив в нашу перемогу. І він тоді казав, що ми точно переможемо, в цьому немає ніяких сумнівів, але для того, щоб перемогти, всі потрібні працювати на цю перемогу. І тоді він сказав, роби що завгодно, що потрібно, для того, щоб ми перемогли. І я от з ним спілкуюся майже кожного дня зараз, там, тому що ситуація непроста і на ринках, і так, і на підприємствах на наших. І я бачу, що ця позиція не змінилася, а я б сказав, стає навіть стала більш жорсткішою. Він так само вірить в перемогу, і він так само вірить, що перемога можлива тільки, якщо всі будуть допомагати нашій країні цю перемогу здобути. Тому і завдання в нас не помінялося, будемо здобувати перемогу. Якщо ж казати вже предметно, що було зроблено за ці там вже більше ніж за рік. По-перше, ми почали з самого початку допомагати, як і всі волонтери, добровольці, вести якесь обладнання, вести якісь там автомобілі. Ми передали до ЗСУ майже 400 автомобілів за весь цей час. Майже 2000 тепловізорів, майже там 1200 дронів. Тобто досить багато таких речей, яких ми передали. Навіть бронетехніку ми передавали для ЗСУ. Я знаю, що багато якраз саме гарячі точки. Це, ну, як кажуть, на нуль. Так, на нуль. Але паралельно з цим ми почали думати, ну, що ми не можемо всю війну щось купувати, якось везти з-за кордону. Нам потрібно налагодити виробництво тут вдома для того, щоб наша армія була забезпечена виробами саме наших підприємств. І ми за цей період ми відкрили 24 нових продукти на наших підприємствах, які пов'язані так чи інакше з військовою темою. Ну, це ж бронєві сталі, які потім можуть використовуватися в різних там приладах. Ми поставили вже 150 тисяч бронежилетів для ЗСУ. Зараз ви можете казати, що кожен десятий військовий в ЗСУ, він одягнутий бронежилет зі сталі Метінвеста. Я навіть розмовляв з хлопцями на передовій, і вони розказували, як вони брали бронежилети, які там постачалися з-за кордону, з керамічними плітами. Вони висовували ці керамічні пліти, викидали їх і ставили метінвестовські пліти, тому що вони більш довіряли сталі, довіряли нашій продукції. Це дуже приємно. Я зрозумів, що ми виробили досить оптимальний там і товщина, і вага. Так. В нас було багато. Ми почали, як і всі, ми думали, що найвищий захист це найкраще. І робили бронежилети з 6-го класу захисту. Але потім, коли почали спілкуватися з військовими, зрозуміли, і вони теж спочатку вони хотіли теж мати ці бронежилети 6-го класу захисту. Але коли вони почали їх використовувати, вони зрозуміли, що з цим класом бронежилетів можна тільки в окопі сидіти. Ти не можеш не бігати, рухатись вперед, не відійти назад. І це не практично для військових дій, і плюс навантаження на спину, яке потім ще аукнеться. Ми розробили вже таку більш легку модель бронежилету, яка так, вона не відповідає там тому ж 6-му класу, але вона відповідає 4-му чи 5-му класу захисту. Але вона досить легка, вона там 8-9 кілограмів, в неї ти можеш навіть бігати. І вона дуже легко розряджається, скажімо так, і ти можеш переміщуватись, якщо потрібно швидко переміщити, можеш швидко переміщуватись на полі бою.
Паралельно з цим ми розробили теж нові спеціальні укриття для наших військових з металу, які теж ми виробляємо, які можна ставити там в бліндаж, в окоп, там прикрити, і це дозволяє навіть під обстрілами знаходитись у безпеці нашим військовим. Вони використовують їх і як міста, де вони можуть відпочивати, де можна там документи, штабні. Будь-яке. Ми вже більше 200 вже поставили таких укриттів. Цікаво, звідки взялася ця ідея. Ми знайшли креслення для цих бункерів у старих кресленнях, які були на Запоріжжі-Сталі. Тобто колись, коли там мобілізаційне завдання було у Запоріжжі-Сталі для Радянського Союзу, там були розроблені ці бункери. Ми їх модернізували, ми їх зробили краще. Ми виробляємо спеціальні захисні споруди, які захищають техніку від ланцетів тих самих. Тобто багато чого зараз ми виробляємо. Робити захисні такі установки броньовані для саме захисників на техніці. Робимо на техніку навіси, такі захисні броньовані навіси, обвіси, які потім можуть використовуватися машинами для розмінування чи просто для пересування на полі бою. Зараз ми пробуємо поставити нашу сталь на випробування, чи може вона використовуватись для кораблів, бронювання для катерів. Складне питання, як буде компанія жити, які наші дії будуть, якщо війна буде тривати? І більше, ніж, як кажуть, цього року або рік, або більше. Ну, ми вже прилаштували компанію на військові рейки, тому будемо і далі шукати ефективність в цій роботі, будемо далі допомагати державі. Тобто, ну, якщо ми вже прожили рік, навіть більше року в цій війні, якщо ми вже прилаштували логістику, якщо ми вже прилаштували там наші ті ж самі продажі, то ми можемо витримати довго. Ми витривала компанія. Тобто ми пройшли певну кризу, зараз ми переходимо на те, що ми дуже добре вміємо, наприклад, операційну ефективність, знаходити резерви, які ось тут. Ми завжди майже завжди з 2013 року жили в кризі. Це війна почалася у 2014-му, по факту. А потім була на світових ринках криза, в якої нам потрібно було жити, і ми під це підлаштовувалися. Потім в Україні різні політичні кризи були, які теж відгукуються на економіці, нічого з цим не поробиш. Тому ми вже знаємо, як з цим працювати, і ми можемо жити довго. Так, це неприємно. Так, це буде складно, але я думаю, що ми можемо витримати. Якщо хтось думає, що Україна не готова до тривалої війни, то я думаю, що це не так. Генеральний директор в воєнний час – це очікується, скоріше всього, щось інше. Це нестандартне мирне життя. Чи змінився ваш день? Чи змінився ваш розпорядок? Чи змінилось ваше особисте якесь там підхід до роботи, того, що ви робите, можливо, щоденно? Звичайно, змінилося, але найголовніше, що змінилося, потрібно більш делегувати, потрібно більш довіряти людям, з ким ти працюєш, і давати їм приймати рішення, іноді навіть коли немає достатньої інформації для аналізу, для повноцінної оцінки наслідків того чи іного рішення. І потрібно давати людям можливість рішення приймати. І це головне, що змінює війна. До цього вторгнення ми навіть, хоч ми і кажемо, що війна йшла з 2014 року, але ми розуміємо, що там з десь там 16-17 року по 22 рік, по початок 22 року, це було таке затище, в якому всі вже працювали як business as usual, як то кажуть українською. Коли це business as usual, багато процедур, багато правил, багато різних регламентів, які працюють в компанії, і люди по ним працюють. Але коли починається криза, така як вторгнення, така як вже повноцінна гаряча війна, яка приходить до тебе вдома, то тут потрібно відступати від правил, відступати від процедур, більш делегувати, більш довіряти людям, приймати рішення, ті, які потрібні в той момент і в тому місці, де вони знаходяться. І оце основне, що змінилося.
Сьогодні Україна в війні, Україна захищає кордони, і так само Україна намагається втриматись всередині. І тому питання до нас, як ключового гравця в Україні, як відчуває сьогодні себе промисловість, як живе економіка України? Цей час спочатку повномасштабного вторгнення, він був нелегкий для важкої промисловості в Україні. Головніше, що ланцюги логістичні, які були побудовані в минулому, вони вже не працювали або недостатньо було потужності для того, щоб задовольнити потреби економіки України. Ми знаємо, що довелося піти з чорноморських портів багатьом вантажам, і їх перенаправили на залізницю, перенаправили на європейські погранпереходи, а вони були не готові до того, щоб там з ними якось справлятися. І тому не може зараз важка промисловість не може працювати на повну потужність. Зараз, якщо ми кажемо про Мединвест, то ми працюємо в металургії там десь на 60-70% завантаження, а гірничо-збагачувальні комбінати взагалі на 35-40%. Наскільки відчуває себе сталим група сьогодні при цій зниженій потужності? І при тому, що кожного разу виникають нові ризики, як відключення електроенергії, обстріли? Навіть за сьогоднішніх умов ми генеруємо позитивний грошовий потік, і тому ми в змозі і працювати з нашими кредиторами, і працювати з нашими інвесторами, і навіть робити деякі інвестиції. Це не глобальні інвестиції з точки зору стратегічного розвитку, але такі локальні, покращуючі інвестиції, які ми робимо на наших підприємствах, ми сьогодні теж робимо. Ви якраз сказали про нормальну ситуацію з грошовим потоком і так далі. Це наступне моє питання, яке я хотів задати. Це компанія погасила облігації 23-го року. Я розумію, що в рамках форс-мажору війни була можливість не платити. Чому ми вирішили платити? По-перше, Мединвест – це ж не тільки українська компанія. У нас є також іноземні підприємства, у нас є і заводи в Європі, і заводи в Сполучених Штатах. Тому ми не можемо просто вийти і сказати нашим інвесторам, якщо в Україні все погано, то ми ставимо на стоп всі наші виплати. А це буде неправильно. Неправильно з точки зору нашого ставлення до наших інвесторів і неправильно з точки зору фінансових ринків. Тому компанія в змозі генерувати позитивний грошовий потік, якого вистачає на те, щоб ми обслуговували наші борги. І поки що ми прогнозуємо таку ж ситуацію і на найближчому майбутньому. Тому компанія буде обслуговувати свої борги, буде повністю задовольняти наші обов'язки перед інвесторами. До речі, наскільки б ви оцінили сьогодні баланс діяльності українських активів і міжнародних? Ну, тут важко сказати, тому що якщо ми дивимося, наскільки завантажені іноземні підприємства, то вони зараз завантажені на 100%. Тобто вони працюють повною мірою. Якщо дивитися на фінансові результати, все ж таки все одне. В Україні ми генеруємо більшу частину наших фінансових результатів, тому це залишається. Це менше, ніж це було, скажімо, рік тому, два роки тому. Але все одне левова частина нашого прибутку, вона генерується в Україні. Були, є і будемо українською. Ну, були, є, це точно. Yeah. Ким ми будемо, ну, це подивимося, як в нас є плани по інвестиціям в європейські активи, у нас є плани по M&A, тому частина майбутнього, мабуть, це притягнення до відповідальності агресора Росії за те, що вона зробила. Ну, тут відповідальність різна і фінансова, і економічна, і людські втрати. Що група робить сьогодні в цьому напрямку? Коли кажуть про людські втрати, то тут, напевно, повинно звертатися держава, повинна звертатися до міжнародних судів, як це було як зроблено. Було, да. І тепер ми маємо навіть перші висновки цього суду. Є ордер на арешт.
Стосовно фінансових збитків, так, компанія документує всі фінансові збитки, які вона зазнає від цієї російської агресії, і подає це в Європейський суд з прав людини, де ми намагаємося притягти до відповідальності Російську Федерацію і компенсувати нам ці збитки. Наскільки можна, не знаю, в будь-якому сенсі порівнювати 14-й рік і минулий рік сьогодення? Тому що тоді перша фактична агресія Росії відбулася. І це дуже сильно торкнулося групи і підприємств. Чи можна це порівнювати? І взагалі можна, чи можна сказати, коли було складніше? Ну, порівнювати точно можна, тим більше, що сьогодні немає ніякої різниці між окупованою частиною Донецької і Луганської області, окупованим Кримом та окупованою частиною інших областей України. Сьогодні все це однаково, і всюди це Росія, яка окуповує наші землі, і, тобто, несе відповідальність за все, що там відбувається на цих землях. А в 2014 році була різниця, тому що Росія не визнавала, що це вона прийшла на Донбас. Вона визнавала те, що вона пішла в Крим, і там теж там наша сестринська компанія ДТЕК, вона позови робила там до Російської Федерації за націоналізацію активів в Криму. Але на Донбасі це було зробити неможливо, тому що, ну, знаменіте, їх там нет, нас тут нет. Гібридна пропаганда. Так, і Росія, вона казала, що це не вони, що це якийсь умовний народ Донбасу. А зараз всі маски вже скинуті, і ми розуміємо, що це Росія, і Росія визнає, що це Росія, тому зараз в нас є повне право стягувати збитки, які вони нам спричинили на Донбасі, так само, як і те, що вони спричинили в Маріуполі, чи спричиняють в Авдіївці, і так далі. Так само, як і, в принципі, повернути до тих кордонів, які були... Так. Тобто сьогодні вже різниці немає між тим, що зробили вони в 14-15 роках. А насправді вони зробили це в 17-му році, до 17-го року. Там ще було таке, якийсь режим роботи, такий... двосторонні, але в 17-му році вони націоналізували наше підприємство, просто кажучи, забрали, вкрали. Сьогодні ми відчуваємо, що дно вже було, ми торкнулися і йдемо вгору. Чи є дійсно ризики? Є декілька аспектів цього приводу. Є війна, яка триває. І ми поки що не знаємо, ми віримо в нашу перемогу, але ми не знаємо, скільки вона ще буде тривати, скільки втрат зазнає компанія, зазнає країна. Тому казати, що вже ми пройшли дно і все, і йдемо вгору, зарано, це зарано з точки зору війни. Yeah. Тому що ще нічого не вирішено. Як я казав, ми віримо в контрнаступ, ми віримо в успіх. З іншого боку, та ж сама ситуація в світовій економіці. Ми зараз ще не в кризі. Ми тільки крокуємо до світової кризи економічної. Потрапимо в цю кризу чи ні, ми теж зараз не знаємо. Багато чинників кажуть, що потрапимо, але є і оптимісти, які кажуть, що впораємося і зможемо пройти там. Це не буде серйозною кризою, а це буде таке плато, і потім знову підемо вгору. Не хотілося б, щоб було, як в тому анекдоті, да, ми вже впали на дно, але знизу поступили. Тому тут я був би обережним, і я би готувався до нових випробувань. І компанія готується до нових випробувань. Ми дивимося, де ми можемо бути більш ефективними, більш гнучкими. Тому що є загрози, є імовірність того, що ми ще далеко не на дні, а ще є іспити, які нам. Да. Тобто маємо певний оптимізм, але готуємось до будь-якого сценарію. За останній рік, на які найважчі рішення приходилось приймати вам? Ну, я думаю, що найважче рішення було це зупинити Авдіївський коксахім. Ми за нього боролися сильно в 14-му, 15-му, 16-му роках, коли там обстріли були, коли там електрику відключали, коли там потім ми там газопровід будували спільно з державним підприємством. Але ми тоді його втримали, ми тоді його витащили, скажімо так. А от в березні минулого року нам довелося
вдалося повністю його зупинити, тому що перебили газопровід, тому що перебивають електрику, і там багато людей загинуло, якщо пам'ятаєте, минулого року наших робітників на зупинці автобусній. Тому ми тоді вирішили, що нам потрібно його зупинити, ми не можемо більше його тримати. На жаль, коксохімічне підприємство, коли його зупиняють, шанс на відновлення, він дуже низький. Щось ми, звичайно, відновимо, але таким гігантом, яким він був, він вже ніколи не буде. І це було найважче. І найважче не тільки тому, що ми зупинили підприємство, а те, що це головне підприємство Авдіївки, тобто це люди, це співробітники, яким довелося, по суті, втратити роботу. Це було наше рішення, ми не мали іншого варіанту, але це таке сумне рішення. Були інші проблеми, вони менш залежали від нас, наприклад, як той самий Маріуполь. Коли нам довелося припинити трудові відносини з робітниками. Були також зупинки на ГЗК на деякий час в другій половині минулого року. Але тут трішки легше, тому що ми втримали колективи, і ми змогли запустити їх заново наприкінці минулого року. І зараз так, вони працюють. Там всього на 35-40%, але вони працюють. Працююче підприємство – це в першу чергу підтримка людей, які працюють, це зарплати, і це як бізнес ми платимо податки. Це основне і те, що ми робимо сумлінно. Що ще ми робимо, можемо робити для підтримки країни, економіки? Це гуманітарна допомога, яку ми надаємо з першого дня вторгнення. Ми надаємо досить велику гуманітарну допомогу. На сьогодні, я б казав би, там майже 2 мільярди гривень ми витратили на гуманітарні проекти. Друге, це те, що ми обговорювали, коли гуляли на вулиці, це мілітарна допомога, яку ми надаємо армії. І десь півставно по... Так, так. Якщо взагалі порахувати, у нас там 3,5 до 4 мільярдів гривень ми вже витратили на гуманітарну і мілітарну допомогу. Ми все рівно дивимося вперед і досить далеко вперед. А попереду завжди ми говорили про зелену металургію. Були плани побудувати новий зелений завод в Маріуполі. Що сьогодні з цими планами? Наскільки вони актуальні? І, в принципі, що для групи є декарбонізація, по факту? І, можливо, скільки вона взагалі нам буде коштувати? У зеленій металургії завжди є дві таких сторони. Одна – це саме металургія, це те, про що ми казали про Маріуполь, що можна будувати новий електрометалургійний завод, там, замінювати домни, конвертера електрометалургії. І сьогодні ми розуміємо, що це просто не на часі зараз стосовно Маріуполя і стосовно в цілому розвитку в цієї частини країни металургії. Будемо розглядати це після звільнення Маріуполя. А друга частина – це сировина, яку треба підготувати. І тут у Метінвеста є така конкурентна перевага, є така, що ті запаси залізної руди, які ми добуваємо, вони можуть бути збагачені до досить високого вмісту залізу. І ця сировина може бути перетворена в напівпродукт, який потім буде використовуватися всіма електрометалургійними підприємствами або України, або Європи. І це важливо для Європи, тому що в Європі не вистачає таких полуфабрикатів. І це для України шанс правильно інтегрувати економіку України в економіку Європейського Союзу. Україна може бути таким першою частиною ланцюга зеленої металургії через ті ж самі DRI HBI модулі, які можна потім переобладнати під водень і тут зробити взагалі безвуглеродну частину металургії. І це проекти, які зараз у нас в активній фазі. Так, ми не будуємо поки нові агрегати, але ми інвестуємо в проектні роботи, які робляться по цим агрегатам. Ми модернізуємо
ті агрегати, які в нас зараз є під цю технологію. Тут можливий найшвидший стрибок. Під це нам потрібно буде знайти клієнтів, які будуть готові з нами на довгострокові відносини, або це буде якісь європейські металурги, або ми самі можемо побудувати в Європі той самий завод, який буде використовувати це. Стати прикладом для інших європейських. Так, так. Ось ця ідея, вона в нас є, зараз вона проробляється, зараз ми робимо всі ці проєктні проработки і думаю, що будемо рухатись. В цих інвестиціях, якщо ми кажемо, наприклад, про інвестиції в DRI, HBI та в Водень, то там досить великий мультиплікатор, тому що під це потрібна інфраструктура, під це потрібна електроенергія, потрібно будувати нові потужності електроенергії, зелені потужності зеленої електрики, яка може бути або відновлюваних, або декарбонізована, наприклад, той самий атом розвивати. Тобто тут є що робити самої державі, є куди направляти зусилля, і це буде таким мультиплікатором для всієї економіки України. Якщо піднімати тему карбону далі, наскільки сьогодні для групи критичним є СІБАМ? Ось наскільки ми потребуємо відстрочки, чи потрібно, і наскільки вона довго може бути? СІБАМ ще не запрацював, тому ми ще в діалозі з Єврокомісією, в тому числі, з приводу СІБАМ. Є в нас деякі аспекти, в яких нам йдуть на зустріч, нам дають або більше строчки, або деякі наші товари не попадають в першу чергу. СІБАМа. Ми продовжимо цю дискусію, вона буде залежати від інтеграції України в Європейський Союз, тому що найпростішою інтеграцією України було б інтеграція України в європейську систему торгівлі викидами, ETS так звану. І тоді ніякого СІБАМу не може бути. Тобто ми будемо працювати так, як працюють всі європейські металурги. І я думаю, що, скоріш за все, так воно і піде цим шляхом. Це простіше, ніж робити СІБАМ, особливо для країни, яка приєднується вже до Європейського Союзу. Тоді краще вже приєднати її до системи торгівлі викидами. Якою ви бачите металургію? Це, можливо, там зелені зони, це роботизовані комплекси. Як ви бачите цю картинку? Тому що зараз молоді люди приходять вчитися, сьогодні працюють у нас, і багато хто каже, і ця трансформація візуальна, вона ж також триває. Яка ваша картинка? По-перше, хотілося б сказати, що я вірю в те, що металургія буде існувати ще дуже довго. Тому що сталь – це такий унікальний продукт. І виробництво цього продукту, воно стандартизоване. Це досить важливо для ефективності його виробництва. І тут не може ніхто порівнятися зі сталлю, ні пластики, ні нічого, ні дерева, нічого. Тому не алюміній навіть. Тому я думаю, що сталь буде існувати ще досить довго, але вигляд металургійного виробництва, він буде зовсім не такий, як ми бачимо його зараз. Навіть в тих проєктах, які ми зараз проробляємо, які ми зараз прораховуємо, наприклад, проєкт того ж італійського заводу, який ми там дивимося на побудову, це повинен бути максимально автоматизований завод, там не повинно бути людей в цеху, вони тільки за пультами. Пульт, кава. Там будуть задіяний штучний інтелект, це все теж приходить в металургію. Будемо рухатись в одному темпі з найбільш передовими галузями, які зараз використовують нові технології. І те, що зараз весь світ планує, може не весь світ, але точно Європа планує, і Україна разом з Європою планує перебудування металургії на зелену металургію, це означає, що ми можемо почати майже з чистого аркуша і намалювати там те, що нам подобається, і ми будемо малювати от ту картину, яку ви казали, там зелені зони, штучний інтелект, автоматизоване виробництво, кава там біля пульта. От, так буде виглядати металургія майбутнього. Пане Юрію, ви сказали влучно, що опорою для самого Мітінвесту є команда, є співробітники, на кого опирається сама компанія і все, що вона робить. І важке питання, як і країна страждає від війни, ми також є загиблі, є поранені. Що в цьому плані? Скільки таких
і що ми робимо, як допомагаємо? Ну, на жаль, більш ніж 1500 вже наших співробітників або членів їх родин загинули в цій війні. Це включаючи військові втрати, але, на жаль, ще й, ну, не але, як тут казав, да, але військові втрати, вони зрозумілі, тому що йде війна і військові на війні. Але окрім військових, багато цивільних загинуло вже з початку цього повномасштабного вторгнення. Я б зараз не став би казати з початку війни, тому що війна вже довго у нас триває. А от з початку вторгнення загинуло багато у нас вже людей. При цьому зараз багато наших співробітників, вони в лавах ЗСУ чи тероборони, більш ніж 8 тисяч наших співробітників зараз воюють, в прямому сенсі воюють в лавах Сил оборони України. І там теж є втрати, там ми втратили вже 200 наших співробітників. Більш ніж 500 зазнали поранення. Якщо казати, що ми робимо, щоб допомогти, для родини і людей, які евакуювалися з міст запеклих боїв, ми шукали житло, ми надавали можливість в санаторіях чи в наших домах відпочинку якийсь час перебувати, потім намагалися їх працевлаштувати, щоб вони могли нормально відновити своє нормальне життя. Якщо кажемо те, що ті наші співробітники, коли пішли у лави Сил оборони, то ми зробили максимум, щоб їх екіпірувати, щоб їх захистити. Тобто це шолом, це бронежилет, це може бути одяг якийсь там тактичний. Тобто ми намагалися якось захистити, наскільки це можливо. Ви сказали раніше, що Авдіївка постраждала вже, і ми важке рішення було зупинити і далі підтримати співробітників, так само, як евакуйованих з Маріуполя. Як сьогодні проходить інтеграція їх на заводи? Тому що, скоріше всього, можливо, не всі професії підходять. Не завжди є спеціальність, яка 100% підпадає під людину, або є інші. Як ми працюємо з цим, щоб мечити їх до того, що є сьогодні? Можливо, підтримка, розвиток? На сьогодні майже 5 тисяч наших робітників дали заявку, що вони хочуть працювати далі в компанії. 4 тисячі працевлаштувалися на сьогодні. Інші, вони проходять зараз курси, які або змінюють їхню професію, або підвищують їх кваліфікацію для того, щоб вони могли піти і зайняти нові робочі місця. Там вже далі інтеграція йде досить швидко, тому що всі ці люди, металурги або варняки, вони працювали і до того ж разом, і вони знають обладнання, вони знають агрегати, тому вони досить швидко адаптуються на робочому місці. Багато з них чекають на повернення. Я знаю багато людей, хто з Маріуполя, наприклад, прийшов працювати у нас на Запоріжжі-Сталі або на Кам'янці-Сталі. І вони працюють, вони нормально працюють на нормальних посадах, на нормальному робочому місці, але вони мріють про те, як вони повернуться, і вони це кажуть. Друге питання на рахунок реінтеграції, повернення до нормального життя, до нормальної роботи – це питання тих, хто сьогодні служить. Ветеранів, які отримали, можливо, якісь поранення, які потребують реабілітації. Що ми робимо в цьому плані? У нас є декілька ініціатив, які сьогодні в цьому напрямку працюють. Найбільше це «Серце Азовсталі», те, що я вже розповідав. Це спеціальний проєкт, який направлений на підтримку родин та самих захисників Маріуполя, які тоді захищали на початку повномасштабного вторгнення міста Маріуполь, які потім були на фортеці Азовсталь там, і так далі, були в полоні. І тут в нас є програма допомоги їм і їхнім родинам, там багато аспектів цих.
Окреме інтерв'ю можна про це, про це писати. Але це такий масштабний проєкт. Є який... ж наші ветерани. Є і наші ветерани, в тому числі і на той же самий Азовсталі, захисники там Маріуполя, захисники Азовсталі, там є наші, наші люди. Але ми тут не відрізняємо наші чи не наші, всі наші. Ну для них, можливо, і не знаю, легко повернутися до знайомого підприємства. Ну, до... не так. Не? Все це... Війна, вона травмує людей, завжди травмує людей. Щоб ми не робили, і тому завжди складно повертатися. Повертатися до нормального життя. Ну і поки що і не повертається, поки що війна триває, тому, тому немає такого масштабного повернення. Є в нас також фонд «Рятуємо життя», який заснований був фондом Ріната Ахметова і компанією «Мітінвест», через який ми допомагаємо вже всім іншим нашим захисникам, ми допомагаємо з протезуванням, з психологічною реабілітацією. І це найважливіші дві речі, тому що там можна дати робоче місце, можна там, не знаю, житло знайти, можна все зробити. Це досить просто, для цього потрібні тільки гроші. А от для того, щоб пройти психологічну реабілітацію, для цього потрібен психолог, який зможе цю людину вивести із того стану, в який загнала цю людину війна. Або потрібен хтось там, хто зможе там цей протез правильно розробити і потім навчити їм користуватися. І ми, от я вважаю, що це найголовніше, чим ми можемо допомагати, це психологічна реабілітація і фізична реабілітація наших військових. Це те, що ми робимо для наших співробітників, які повертаються з війни. Під час початку повномасштабного вторгнення компанія принципово не зупинила виплати заробітної плати. Я знаю, навіть наперед багато було виплат і підтримка вимушеного простою. Це було, і це дуже велика підтримка була співробітників. Яка ситуація відповідно сьогодні? Що компанія робить для того, щоб збільшити дохід працівників, співробітників в ситуації, коли дійсно складна економічна ситуація? По-перше, у нас є доплати, так звані бойові доплати, які ми платимо на тих підприємствах, які близько до лінії фронту в нас працюють, і там, де підвищений ризик праці на цих підприємствах, там є в нас спеціальна доплата. А також ми моніторимо ринок оплати праці сьогоднішньої в Україні і будемо в темпі з ринком, будемо теж переглядати зарплати. Може, це буде не перегляд окладів напряму, але це буде перегляд якихось спеціальних доплат та премій, які ми будемо давати нашим співробітникам на час цієї війни, поки не стабілізується ситуація, поки ми не зрозуміємо, що який ринок оплати праці взагалі існує в Україні. В балансі того, що близько 10% в нас мобілізованих, і досить багато спеціалістів... Більш ніж 10%, вже 15%. Якщо ми кажемо про компанію, що 60 тисяч у нас зараз в компанії, то 8 тисяч – це фактично. Це багато. Якщо це кожен шостий, наскільки ми можемо сьогодні справлятися з тим, що нам буде потрібні дуже спеціалізовані професії, спеціалісти вищого класу, а з іншого боку вони мають захищати? Ну, тут держава теж розуміє всю цю ситуацію. Тут і тому є закон про бронювання працівників критичної галузі, а наша галузь віднесена до стратегічної критичної галузі для країни. Тому є в нас можливість забронювати тих людей, які найбільш потрібні для продовження виробництва. І тут я завжди кажу нашим хлопцям на підприємствах, що війна йде всюди. Війна – це і в окопах на передовій, але війна і на підприємстві. Від того, як працює підприємство, від того, наскільки ефективно воно виробляє ту ж саму сталь броньову, залежить теж наша перемога, тому вони такі ж самі солдати, як і ті, хто воює в лавах ЗСУ. Країна настільки сильна, наскільки сильний її тил. І всі ці люди, які працюють на наших підприємствах, це є надійний тил нашої країни, який забезпечує перемогу в тому числі. Якщо ж війна продовжиться,
І всі питають, що будемо робити з ворожою технікою, яку розбиваємо, які вже складаються тоннами. Тут просто будемо приклади. Такі меморіали деякий час ставити. Чи можна їх використовувати у нас в виробництві? В металургії, як металобрухт, тобто в виробництві? Ну, багато людей думають, що можна все це взяти і переплавити. Просто взяв, чи багато металобрухту, який можна просто переплавити і зробити новий метал або нову техніку. Це не так. Це досить складна історія. Тут багато легованих речовин, які є, спеціальних речовин, які є в цьому металі. Тому просто так додати його до нашого металу ми не можемо, ми просто не отримуємо ту якість металу, який ми хочемо на виході. І якщо казати про цю там бронетехніку, ну ми зможемо додавати то там 5-10%, ну 5%, навіть 10 не буде. 5% можна буде додавати до марок сталі, які не такі вже й складні. Ми ж багато робили їжаків протитанкових. Так, вони так, можуть піти, їх можна, абсолютно. Їх можна переплавляти. Так, все те, що йшло на споруди якісь. Але я думаю, навіть коли закінчиться війна, Росія ж нікуди не дінеться. Абсолютно, вона да. Залишиться там, де вона є. Як ціла країна або як частка цієї країни, я вже не знаю, що там буде, але вона залишиться і вона... Я чомусь думаю, що деякий час вона залишиться агресивною до нас країною. Тому захист від Росії, він залишиться як наш порядок денний на багато років, тому я думаю, що і їжаків, і захисних там цих споруд, і всього іншого ще потрібно буде робити і робити для того, щоб захистити наші кордони. Які сьогодні найближчі плани компанії? Я чому запитаю? Тому що наступне моє питання буде в перспективі 10 років. Я розумію невизначеність. Але все рівно, йде ми сьогодні в наших планах першочергових і з оглядом на те наступне питання про 10? Ну, у нас є деякі такі швидкі плани, які стосуються, наприклад, нових продуктів на тій ж самій Запоріжжсталі чи на тому самому Кам'янському. Ми дивимося зараз на можливість, як можна виробляти ту саму балку з того обладнання або трошки його відновивши, яке є на Кам'янському, для того, щоб її використовувати для будівництва будівель чи мостів. Ми дивимося, як можна на Запоріжжсталі теж тим обладнанням, яке є на Запоріжжсталі, як ми можемо виробляти товстий лист. І вже є приклади, де ми виробили товстий лист, який ми вже відвантажили покупцям і вже маємо якісь там відгуки від них. Тобто є такі швидкі речі, які ми хочемо зараз зробити. По-перше, для того, щоб відновити постачання тих продуктів, які ми втратили з втратою Маріуполя, які ми втратили в українській металургії, щоб можна було їх постачати з інших наших підприємств. А далі в нас є плани, що ми можемо робити найближчі 3-5 років. Вони також більш пов'язані з відновленням потенціалу виробництва сталевих продуктів в Україні. Зараз вони зосереджені по більшості свої знову ж таки на Запоріжжсталі і на Кам'янсталі, тому що ми знаємо, що ці підприємства працюють, ми знаємо, що на цьому можна будувати. Але, як я вже казав, після звільнення Маріуполя ми зможемо подивитися, що можна локалізувати і там. В нас майже не змінилася стратегічна програма по нашим гірничо-збагаченим комбінатам. Там від початку вже наша програма будувалася на тому, щоб виробляти більш якісну продукцію, більш високого відсотку заліза мати в кінцевій продукції нашій. І це дуже важливо для зеленої металургії. Зараз зелена металургія, вона розвивається в усьому світі, насамперед в Євросоюзі, а ми рухаємося в Євросоюз, Україна стане частиною Євросоюзу, і я думаю, що це буде той самий ланцюжок, який встроїть українську гірнично-металургійну галузь в європейську. Ми можемо виробляти напівфабрикати для зеленої металургії, і це досить важливо для Євросоюзу. І це те, на що ми працюємо. Так, ми не можемо робити великі інвестиції зараз в Україні по зрозумілим причинам, але ми можемо робити дизайн, ми можемо робити проєктну документацію, ми можемо проробляти технологічні ланцюжки і так далі. І це все те, що ми робимо.
для Метинвеста Європа це не чужий ринок, тому що після України Італія для Метинвеста був другий найбільший ринок. Я думаю, що ми говоримо з того, що Європа це наш домашній ринок. Якщо подивитися на весь європейський ринок, то для Метинвесту європейський ринок був ринок номер один. Завжди. Завжди був ринок номер один. Тому зараз ми просто продовжуємо цей процес і ми дивимося на можливості, які там можуть бути. А в першу чергу для того, щоб підсилювати наші можливості тут в Україні. Ну, наприклад, да, ми багато казали про те, що ми розглядаємо будівництво нового заводу в Італії. Да. Це так, ми розглядаємо будівництво нового заводу в Італії, але цей завод якраз і потрібно будувати в Італії для того, щоб завантажити українські ГЗК супервисокоякісними катунами. Mm-hmm. І це буде прямий такий ланцюжок від України до Європи. І це буде серйозний ринок збуту для нашої високоякісної гірничної продукції. Сучасні технології, нові, інноваційні. Все це буде потребувати спеціалістів високого класу. І наш проєкт «Метинвест Політехніка», на жаль, він не відбувся сьогодні в Маріуполі, не вдалося це, але він почав працювати. Яке його сьогодні місце в нашій системі? Яке майбутнє ви бачите? Я б не сказав би, що він не вдався. Не відбувся як будівля. Ми не змогли побудувати сталеву будівлю, яка була там символом нового Маріуполя, я думаю, щось таке. Але це не трагедія, тому що повернемось, побудуємо. Може, щось інше побудуємо, може, це буде не політехніка, може, це буде якийсь шарт там в Маріуполі, чи... чи щось таке. А Метинвест Політехніка запрацював, як і повинен був за планом. Набрав більше 400 студентів, вони навчаються. Зараз ми будемо знову новий набір робити в Метинвест Політехніку. Будемо брати навіть на перший курс. Це серйозний крок, коли з нуля починати будуть студенти. І ми вже бачимо якість студентів. Якщо ми і далі зможемо зберегти таку динаміку, це буде надійний постачальник високого рівня фахівців для нашої країни. Не тільки для металургії, тому що там ми зараз... Ми, в широкому плані промисловість. Навіть сьогодні там вже в нас є курси з безпеки праці, з екології. Буде ще енергетика в нас там теж. Так, ми будемо починати з промислової енергетики, але якщо зацікавляться наші колеги з ДТЕК, ми можемо зробити і курс вже такої серйозної енергетики глобальної. Тому я думаю, що тут університет запрацював. Я думаю, що стартанув він успішно. І я впевнений, що це буде той самий постачальник тих самих світового рівня кадрів, які потрібні це, Україні. Це те, що реально потрібно буде Україні при відновленні. Треба буде технічні спеціалісти. Ну, нам би встигти їх підготувати, тому що я так розумію, там перемога буде цього року, як казали вже там пан Буданов. Тому ми можемо не встигнути підготувати повноцінно, але ми будемо я впевнений, що ми зможемо працювати з новими і з кадрами, які є. Так, а ви правильно сказали, що ми всі чекаємо реально перемоги, якнайшвидше, і сподіваємось. Що для вас особисто перемога? Це звільнення Маріуполя, Донецька, це повернення територій всіх? Чи, можливо, це взагалі там... не існування Росії як держави в тому вигляді, як вона сьогодні є? Ну, по існуванню Росії я вже там казав вам коментар, коли ми там були біля цієї техніки. Я думаю, що, на жаль, сусід залишиться. Чи на щастя, да, сусід нас залишиться. І якою буде ця держава, це вирішувати мешканцям цієї держави. Це не нам. То вони захотіли за нас вирішувати, якої нашій державі бути. Але ми не будемо повторювати цю помилку, самі. Вони нехай вирішують самі, яку державу вони хочуть, де вони хочуть жити. А по Україні я буду вважати за перемогу це визволення всіх територій до кордонів до 91-го року, прийняття України в НАТО. Традиційна рубрика «Бліц». Завжди намагаємось вибрати її тематичною.
Сьогодні це пропоную, це 10-й рік вас як генерального директора в Метінвесті. Це, ну, велика, це не дата, це рік великий. І дуже багато випадало на ці 10 років. Тому таке особисте питання, і на яке можна давати короткі відповіді, дуже швидко. Якщо б повернутися на 10 років назад і знати, що буде попереду, ви згодились на такий шлях? Чи трошки задумались би? Ну, ніхто ж не каже, що було простіше на тій посаді, де я знаходився 10 років назад. Тому я тут думаю, що це неважливо, знати чи не знати. Це наше життя, і ми повинні проживати в будь-якому разі. Якщо подивитися швидко на ці 10 років, чим пишаєтесь? Я думаю, ми змогли побудувати компанію, яка поважає громади, в яких вона працює, співпрацює з цими громадами і шукає як покращити і життя громад, і як рухати компанію вперед. Я думаю, що це важливо для майбутнього будь-якої компанії зараз. І ми це змогли зробити, і громади нас поважають і знають. А чи є щось, що б ви зробили інакше? Ну, важко на це відповісти. Думаю, що ні. Так, є важкі якісь речі, так, є щось, за що шкода, але ніколи не знаєш, було б краще, якщо б ти зробив щось по-іншому. Ну, було б краще, якщо б ми не інвестували в Маріуполі, наприклад, всі ці 10 років. Я думаю, що ні. Хоча може хтось зараз, і хтось і може мене спитати, навіщо ти інвестував в Маріуполь там, більше 2 мільярдів доларів за ці 10 років, коли все знищено. Зробив я це, я б це інакше зараз, якщо повернутися, думаю, що ні. Думаю, що все одно б інвестував би, думаю, що... І думаю, навіть те, що ми інвестували, воно принесло користь і людям, і акціонерам. І ми не втратили це. Ми втратили, на жаль, на сьогоднішньому етапі фізичні активи, але те, що було зроблено, ми не втратили. Якщо зробити певне резюме або висновок такий за ці 10 років, 10-й рік, що йде, можете сказати, сформулювати якісь три принципи, якими ви сьогодні керуєтесь при прийнятті рішень, при взагалі в тому, що робите? Ну, так, щоб вони якісь, можливо, порадами для когось ставили. Перше, це завжди намагаюсь робити те, за що, як я думаю, мені не буде соромно в майбутньому. Це перше. Друге, це якщо є вибір між стратегічною та тактичною метою, ціллю, то завжди краще вибирати стратегічну ціль, як на мене. Ну і останнє, третє, воно третє по тому, як я сказав, але не по значенню, це в будь-якого топ-менеджера більша частина його роботи, вона повинна бути про роботу з людьми, про людей. Або безпосередньо, або аналіз роботи з людьми, зі своєю командою, з іншими рівнями в команді. От це найбільш важлива частина роботи будь-якого топ-менеджера. Звичайно, наша територія чаювання, де я завжди задаю питання, які більш особисті, ніж про роботу, ніж про компанію. І там, де хочете дійсно бачити відверті питання, які стосуються вас. І головне, що сьогодні це війна, і війна змінила багатьох з нас. Як війна змінила вас? Чому навчила? В кого вчились ви? Цікаво те, що якраз з війною чомусь почав краще планувати використання свого часу.
здавалося б, повинно бути навпаки, тому що не передбачуваність якась є і так далі. Але саме завдяки тому, що плануєш свій час правильно, ти можеш цю непередбачуваність менеджерувати, так скажемо, і якось управляти. В кого вчився? Знаєте, мене зараз дещо надихають наші військове керівництво. І я з цією війною, особливо з цим вторгненням, тому що ми були знайомі з ними з Маріуполя, тому що там базувався штаб операції Об'єднаних сил, і ми знали там багатьох наших сьогоднішніх генералів, коли вони там. Ну, і десь допомагали в облаштуванні штрафдозів. Ну, і допомагали, і просто там спілкувалися. Але ця війна відкрила, наскільки це справжні люди, наскільки це справжні офіцери, які... вони не про політику, вони не про корупцію, вони про перемогу. І це надихає. Ще більш відвертіше. Було страшно? Коли було найбільш страшно? Кожній людині колись буває страшно, бо страшні вмирають ще в дитинстві. Тому так було страшно. Я б сказав, що найбільш страшно було, якщо брати останні там півтора роки, то це ж звичайно, це 24 лютого, коли тут в Києві зранку почалося і не знали, що буде далі. Було страшно за людей, було страшно за наше підприємство, тому що ми не розуміли, куди це далі піде. А якщо брати всю цю війну, то, напевно, страшно було в Донецьку, коли пішли ці погроми. Це було в березні-квітні місяці. І коли бачив, як простих людей забивали палками, коли там натовп там йшов і міг там зупинити там машину, викинути пасажирів. Моя дружина це бачила, вона їхала з донькою якраз і перед її очима це трапилося. От теж було страшно. Кожна людина певною мірою є опорою для когось і потребує сама опори. Що є точкою опори для вас? Для мене головна точка опори це наша команда. Це команда Метінвесту, яка попри всі кризи, всі проблеми на ринках, на країні, на підприємствах, ми все одне все долаємо і йдемо вперед. Ну а персонально це, звичайно, моя родина. Дякую. І тоді на оптимістичність ми все-таки шляхом ідеї до перемоги. Ну, що зробите перше, коли перемога буде? Як ми казали, що це території, які повернуться нам. Коли дійсно буде? Ну, ви знаєте, перше ми зберемося всією нашою командою тут, у Києві, і відсвяткуємо цю перемогу. Це перше, що ми зробимо. А потім поїду домой, в Донецьк. Просто випереджаючи моє останнє питання. В нас вже є запити, до речі, від ЗМІ на інтерв'ю, на побачити Азовсталь, коли буде деокупація Маріуполя, Донецька. Я тоді попрошу, якщо можна, забронювати перше інтерв'ю мені, коли ми повернемося в деокуповані міста, в деокупований Донбас. Домовились, звичайно. Перемога обов'язково буде. Буде етап відновлення. Перший, другий, третій. Все рівно колись прийде етап вирішувати, а де ж наша буде штаб-квартира Метінвесту. Ну, я розумію, що це, як кажуть, питання не на часі, але все ж таки. Можливо, якісь просто думки є, де б воно могло бути. Київ, Маріуполь, Донецьк, будь-що. Подивимося, яка компанія буде Метінвест, коли це станеться, але вже нас же ж тут перший ковід, потім вторгнення. Навчились децентралізовано. Децентралізовано працювати. І в нас зараз там більш ніж в 50 країнах є люди, які працюють в Метінвесті і працюють ефективно.
Тому будемо вирішувати. Звичайно, буде якісь символічні офіси. Вони будуть і в Донецьку будуть, і в Маріуполі будуть, і в Києві залишиться, напевно. А ось де буде штаб-квартира? Штаб-квартира буде десь в області. Я вам дякую за інтерв'ю, дякую за питання, за всі ті питання, які сьогодні на гайді. Так, все проговорили. Да? Все закінчили. Тоді пішли працювати. Слава Україні. Героям слава.